Параграф 17. минуле в пам'ятках історії. Історія довкола нас. Україна одна з найкрасивіших країн світу. Мандруючи, ви напевно звертали увагу на різноманітні пам'ятники на вулицях міст і сіл, стародавні будівлі. Буває, що цілі квартали міста збереглися від давнини до нашого часу. У музеях ми із цікавістю розглядаємо предмети побуту, давні документи, археологічні скарби нашої землі. Від покоління до покоління народ передає спогади, легенди, перекази про своє історичне минуле пам'ятники та інші витвори мистецтва, а також речі з минулого, належать до пам'яток культури. Це надбання народу, наша культурна спадщина від попередніх поколінь. Варто запам'ятати! Пам'ятник споруда для вшанування пам'яті про людей та події. Пам'ятки історії визначні місця пов'язані з важливими історичними подіями, життям і діяльністю відомих осіб, культурою та побутом народів. Збереження пам'яту культури та історії важлива справа, адже це дає змогу зберегти історичну пам'ять нашого народу, знання та уявлення суспільства про спільне історичне минуле. Такі знання, що передаються від покоління до покоління, дають можливість нам вирізнятися з поміж інших народів і розуміти свою єдність. Людина завжди цікавилася історією свого народу і намагалася зберігати ті речі, які допомагають розповісти історію нащадкам. У нашій державі збереженню пам'яток історії та культури приділяється значна увага. Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини, ціні пам'ятки історії вносяться до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Загалом в Україні під охороною перебуває близько 130 тисяч пам'яток, і цей список постійно оновлюється. Є в нашій країні також пам'ятки, які вважаються надбанням усього людства. Вони внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Хто і навіщо створює пам'ятники? На знак пошани до важливих подій історії видатних діячів встановлюють пам'ятники. Якщо митець хоче увіковічити в пам'ятникові певні історичні події чи багатьох людей, він створює скульптурну групу. На честь переможних воєнних походів правителі і полководці наказували будувати пишно прикрашені тріумфальні арки і колони. Для вшанування пам'яті видатних діячів споруджують статуї, постать у повний зріст чи бюсти, погруддя. Якщо такий діяч народився чи певний час жив і працював у населеному пункті, тоді на будинку встановлюють меморіальну дошку з короткою інформацією про нього. На вулицях наших міст і сіл ми найчастіше можемо бачити обеліски – величні пам'ятники, присвячені людям, які загинули на фронтах Другої світової війни. Також велику кількість пам'ятників установлено на честь борців за волю України, воїнам українських армій, видатним письменникам. У багатьох містах і селах споруджують пам'ятні знаки для вшанування людей, що померли під час Голодомору в Україні 1932-1933 рік. Із часом пам'ятники також перетворюються на пам'ятки історії. Їх виготовляють з певних матеріалів, оздоблюють відповідно до естетичних уявлень свого часу. Вони несуть певну інформацію про події, яким присвячені, тобто є надбанням культури народу, а отже, можуть належати до історичних пам'яток.